Кетчер, пітчер та філдери у захисті, ранер та бетер у атаці. Здається, це незнайомо пересічному містянину. Втім, тільки не цим хлопцям. Вони добре знають свою позицію на бейсбольному полі. Гра така екзотична, як для нашої країни. Багато хто, напевно, бачив фільми. Там, де показують бейсбол. В принципі, гра складається з того, що саме основне спорядження, яке потрібне, це у нас битка, якою відбивають м'яч, власне, сам м'яч і перчатка для того, щоб ловити м'ячі. Без часу та свистків. Лише 9 інінгів та 2 команди. Одна з них у захисті, інша у нападі. Команда, яка грає вдома, починає першою в полі грати. Команда, яка грає на виїзді, починає першою відбивати. Команда, яка стоїть в полі, називається команда захисту. Їхня задача – ловити м'ячі, які відбиває суперник, і робити аути на базах. Інша команда вся сидить на лавочці і по черзі відбивають. Тренера пишуть список відбиваючих, і його міняти по ходу гри не можна. Команда, яка відбиває, вона є командою нападу. І очки можна заробляти тільки у нападі. Завдання команди, яка відбиває – відбити м'яч і добігти до бази. Завдання команди, яка ловить – зловити м'яч і кинути м'яч на базу раніше, ніж той гравець туди добіжить. Усе це на відміну знають у країнах Америки. Там бейсбол – це гарна традиція. В Україні тільки розвивається. Нині потужним центром такого спорту є Кропивницький, який до сьогодні називався Кіровоградом. Втім, наше місто також має бейсбольну команду. У нас грають всі, можете бачити, і дівчата грають, і хлопці. Ну, дівчата теж грають бейсбол, є спеціальні бейсбольні команди для дівчат. У нас дівчата навіть грають з хлопцями на чоловічих змаганнях, навіть виходять у них. От. Якщо хтось бажає, можете просто приходити на стадіон, і ми раді всім. У бейсбол грати може кожен. До прикладу, подільські дияволи особливі тим, що у складі не лише чоловіки, а й прекрасна половина. Втім, у вправності аж ніяк не поступаються. Зараз наша команда готується до чемпіонату з бейсболу. Щоправда, гратимуть дияволи не вдома, а поїдуть до сусідніх Чернівців. Тетяна Кукуріка, Сергій Рябчинський. Новини телеканал «Ексклюзив».